Ассаляму алейкум, в эфире телеканала АТР, информационная программа «Бугун». И я, ее ведущая Эльмаз Асан, хочу представить вам сегодняшнего гостя. Это известный исследователь крымско-татарской проблемы, эксперт Института демократии имени Пылыпа Орлыка Наталья Белицар. Ассаляму алейкум. Ассаляму алейкум. Хошкельден. Доброго дня. Наталья Ханом, позвольте сегодня к вам так обращаться. В течение многих лет вы занимаетесь крымско-татарской проблематикой. Вы издали книгу «Крымские татары как коренной народ. История вопроса и современные реалии». Вот в Украине до сих пор крымских татар воспринимают национальным меньшинством, как румын, поляков. Почему так происходит? Потому что не вистачає об'єктивних знань. І я настільки намагаюсь їх розповсюджувати, і там, де вдавалося проводити обговорення книжки, тобто презентація в форматі круглого столу. Ви знаєте, дуже сильний результат. Тобто після цього я там стежила за обговореннями подальшому там в соцмережах, вже люди, які були присутні, пояснювали іншим, наводили аргументи, і крім ботів, тролів і таких впертих, знаєте, ні, партійна лінія і все, люди починають розуміти і підтримувати саме те, що треба. Тобто це брак просвітницької роботи. І якби крім от АТР частіше передачі якісь на ці теми на центральних каналах були, я переконана, що ефект також був би. Цього треба домагатися. К сожалению, тема Крыма з центральних каналів з кожним днем уходить. Мой следующий вопрос. Давай, расскажите, пожалуйста, вот чем отличаются права национальных меньшинств от прав коренных народов? Дуже принципово. По-перше, всі права національних меншин в усіх міжнародних документах, конвенціях, двосторонніх договорах розглядаються в контексті індивідуальних прав людини. Немає жодного міжнародного документу, документу міжнародного права, який би визнавав за національними меншинами право на самовизначення, включно з правом на автономію. Причому це дуже цікава історія. Національні меншини, починаючи з 90-х років, боролися за це право і не домоглися. Єдині, у кого міцно закріплено право на самовизначення і право на автономію, це саме корінні народи. Це дві обов'язкові для виконання послідовно конвенції Міжнародної організації праці, це ООНівська конвенція, ну і, думаю, тепер вже всім відома декларація ООН про права корінних народів 2007 року, до якої Україна примудрилася приєднатися, але все ж таки зробила це в 2014 році, у травні місяці, і там все це чітко прописано, чітко обґрунтовано, сформульовано, і це величезна різниця. Тобто колективні права проти індивідуальних прав. Це якщо спиратися на міжнародне право. Ну і ми ж маємо чудові приклади, як на практиці втілюється ця різниця і цей особливий захист прав корінних народів. Це північноєвропейські країни з найкращими моделями демократії, де конституційно закріплені права корінного народу самі, причому саме як народу, при тому, що різні етнічні групи, етнічні меншини в усіх цих країнах присутні, але жодна з них не має такого конституційного забезпечення своїх колективних прав, як корінний народ. Це вже
ну, не теоретичні якісь аргументи правові, юридичні, це практика, державна практика, втілена в життя. Ну, а чому тоді в Україні статус кримськотатарського народу не узаконен? Ну, я думаю, що відповідь на це, ну, також цілком зрозуміла. Згаяний час, дуже багато часу. І саме тому, що, по-перше, наслідки російської і радянської пропаганди, негативний стереотип щодо кримських татар, плюс в усі роки незалежності української відповідні служби безпекові весь час посилали, надсилали сигнали в центр, що головна небезпека сепаратизму – це, звісно, виходить від кримських татар і знов-таки за підтримки Туреччини, що не мало ну, жодного підґрунтя, жодного аргументу за, але така пропаганда велася і не безуспішно, і незважаючи на те, що намагався і перший президент Кравчук якось відновити історичну справедливість і майже зробив крок до визнання Меджлісу. Другий президент Кучма, влаштувавши оцю раду при кримських татар при президентові України, яка дзеркально відображала склад Меджлісу. Але до кінця не пішли саме з цих причин. Ну, ведь пройшло 4 роки. Кримські татари завжди відлічались про українські позиції. Почему-то мнення до сих пор о кримських татарах на материке не змінилось. Ви знаєте, я хочу сказати, що насправді це дуже серйозна справа, бо це не просто про статус кримськотатарського народу. Воно має йти в комплексі з відповідними змінами до Конституції. Причому не до окремої якоїсь статті, а до цілого розділу. Розділ 10 – Автономна Республіка Крим, замість якої проаналізувавши всі згубні наслідки того, що було з цією автономією зроблено з подання тодішньої Верховної Ради України, коли зробили де-факто російську автономію в Україні і самі собі підклали міну уповільненої дії. Тепер все це треба переробляти. В принципі, це процес тривалий. Я трохи, ну, якби для реабілітації хочу нагадати історію створення юридично зобов'язуючого для трьох тих самих згаданих північноєвропейських країн Північну Саамську конвенцію. Це документ, над яким працювали спільно уряди цих країн, парламенти цих країн і парламенти самі, які існують в цих країнах. І знаєте, скільки часу вони над ними працювали, перш ніж перший відбувся етап ухвалення урядами? 11 років. І, значить, вважають експерти, що при найоптимальнішому розвитку подій набуде чинності, пройдя всі етапи, ця конвенція в 2019 році. Це найоптимальніший сценарій. Ну і хочу сказати, що як член експертної підгрупи, яка працювала над саме пропозиціями щодо змін Конституції, ми дуже інтенсивно працювали, починаючи з травня 2017 року, коли була робоча група створена, а з неї вужче експертна група. Ми збиралися щотижня по 2-3 рази, по кілька годин кожна зустріч. Ми обговорювали кожне формулювання, кожну статтю, кожний вираз.
и закінчили цю роботу. А ви удовлетворені прес-конференцією президента, коли він сказав, може бути, статус культурний? Ви знаєте, не треба про дуже болюче, бо, м'яко кажучи, я була дуже здивована, а не м'яко була шокована тим, що він же ж ініціював цю групу робочу по внесенню змін. І робота наша, причому ви не уявляєте собі, чому було варто серед цієї експертної підгрупи досягти остаточного результату, з яким всі погодилися, виробити узгоджений текст. І це відбулося наприкінці листопада 2017 року. Яким чином президент, який начебто запустив процес, наприкінці лютого не знає про те, що всі пропозиції вироблені, узгоджені і подані на розгляд Конституційної комісії, робочої групи в цілому, у мене немає просто пояснень. Єдине, що не допрацювали його радники, консультанти, президентська адміністрація, тих, хто, мабуть, є певна провина тих, хто найбільш зацікавлений в цьому. Ви знаєте, а в Криму дуже тяжело восприйняли виступлення президента, тому що в Криму люди кожен день сталкиваються з обысками, арестами, и когда люди на протяжении 25 лет проявляли проукраинскую позицию, такие оплошности, я думаю, недопустимы. Наши старики даже выступили, а может ли президент извиниться? Или можно ли собрать экспертную группу и еще раз обсудить этот вопрос? Значит, нема чего тут обговорювати. Проведена така робота і є такий конкретний результат, що повертатися до обговорення можна тільки для роз'яснювальної роботи. Чому саме такі зміни, що вони значать для України як держави, що вони значать в контексті деокупації Криму, яким чином вони надійно гарантують права корінного кримсько-татарського народу, але не без будь-якої дискримінації інших, як етнічних груп, так і індивідуальних прав людини. Тобто роботу треба проводити не знов в формі дебатів, а саме роз'яснювальну. От коли люди зрозуміють, що зроблено, чому зроблено і як зроблено, після того можна робити дискусії, бо аргументи, які були у опонентів такого підходу, практично всі вичерпані. На будь-який аргумент проти настільки міцна база аргументів за, що якщо це серйозна дискусія і дебати, то неможливо уявити собі, щоб хтось переконав з опонентів. А який там статус? Ви знаєте, сьогодні це викликає дуже велику дискусію. Кримсько-татарская национальная автономия, либо просто автономия. Я не получила конкретного ответа на этот вопрос на протяжении этой недели. Ви член експертної групи, ви сказали. Абсолютно чітко йдеться про те, що ця автономія встановлюється на певній території, тобто Кримського півострова, тобто вона апріорі є територіальною. Значить, я сподіваюся, це вже суб'єктивно моя експертна така думка, що в подальшому можна якісь додаткові вносити зміни в закони, наприклад, виборче законодавство, щоб запровадити певні елементи класичної теорії національно-культурних автономій. Що я маю на увазі? Що розповсюджується
кодекс виборчий, можливість брати участь у виборах там, і в Курултай Меджліс, і в органи влади. Не тільки тим, хто мешкає в Криму, але кримським татарам, відповідно до реєстру виборчого, щоб ті, хто на материковій Україні, в тій же там, Генічеськ, Південь України, там і Мелітополь, і Запоріжжя, Херсонська область взагалі, також брали участь в політичному процесі. Це елементи класичної національно-культурної автономії, які не мають нічого спільного ані з тим, що записано в ще й досі чинному законі України про національні меншини, ні в побутовому уявленні, що національно-культурна автономія, ну це щось таке, знаєте, фольклор, там, мова, я вас вынуждена перебить, извините, песни, пожалуйста. И танцы. У нас есть звонок, давайте послушаем нашего зрителя. Салам алейкум. Да, салам алейкум. Добрый день. Добрый день. Мы вас слушаем. Представьтесь, это... пожалуйста, откуда вы звоните. Я звоню, это там, ну, с Луганской области, город Краснодон. Слушаем вас. Игорь Александрович меня зовут. Мы тут живем, как говорится, в оккупации, вот это вот в Донбассе. И моя мама не получает пенсию. И я вот это копейки, как говорится, получаю на Украине. Я как переселенец. А моя мама вообще не получает. Она не ходячая, парализована, тут лежит. И никому не делаю. Я вот с Киева сколько езжу. Отвозил письма и на имя Гройсмана, и на имя Луценко. И никто палец не помог. И я хотел бы, чтобы как-то помогли, посодействовали. Спасибо вам за звонок, спасибо. Спасибо. Ну, мы видим, что государство мало работает в направлении освобождения своих территорий. И на выходе вот обиженные граждане. Ну, ви знаєте, це окрема тема, оскільки все ж таки абсолютно різна ситуація. Ну, да, абсолютно. І абсолютна стратегія має бути. І абсолютно я з вами согласна. По Криму і по Донбасу. Так давайте продовжимо. Ви знаєте, от зараз я окончательно запуталась, тому що на протяжении недели ми обсуждаємо цю тему. Культурное в любом проявлении даже вот смущает меня, как крымскую татарку. В любом проявлении. Этот документ, этот проект называется «Крымская территориальная автономия», так? Значить, я не хочу розповідати про деталі всі, але, значить, назва 10-го розділу Конституції – це Крим. Просто поки проєкт Крим. Значить, і якщо ви подивитесь на світову практику, то ви побачите, що це повністю виправдано і відповідає. Є Південний Тироль, там є Лапландія, тобто географічна назва території, на якій здійснюється автономія. Ну, а далі вже, починаючи з першої статті, яка по всій Конституції, це 134 стаття, там все сказано, що це автономія в складі України, а другий абзац, що підставою, підґрунтям для того, щоб в унітарній державі Україні існувала автономія, є наявність корінного кримсько-татарського народу. І треба просто пояснювати, що це не просто джерело створення автономії, що це єдина підстава для того, щоб існувала автономія в унітарній державі. Угу. Давайте послухаємо нашого зрителя з Криму дзвінок. Салам алейкум. Кайфуйте. Буйрнос, говорите, задавайте свой вопрос. Представьтесь, пожалуйста. Доброго дня. Доброго дня.
Я хочу задать питак, шановной пани, как пояснить нашим хлопцам, которые сидят в Вязьме, отримуются, и детям, что сказал недавно пан президент. Чох Саунс, дуже дякую вам за вопрос, стараются на державной мове. Прокомментируйте, пожалуйста. Действительно, в Крыму очень много политзаключенных, и крымские татары в недоумении. Ну, тут якраз я вважаю, що і держава, і суспільство, і правозахисні організації, і експертні спільноти роблять все по максимуму. Тобто це питання піднімається на будь-який, на якому міжнародному майданчику, від найвищих форумів ООНівських до всіх конференцій, безпекових, ОБСЄшних, і таке інше. Значить, якби не ці зусилля, то не звучали таким чином ці резолюції, які були ухвалені, починаючи з кінця 2016 року. Ані ООНівські, ані Європарламента, ані Ради Європи, ані ОБСЄ. Як ви знаєте, в них весь час йдеться саме про політв'язнів кримських, кримсько-татарських. Ви знаєте, що подані два потужних позови в Міжнародний суд ООН. Что есть промежные решения. Сейчас люди возмущены выступлением президента. Как он мог допустить, вот как он мог выйти, как у него возникла вообще эта идея, назвав автономию крымских татар культурной? Я думаю, я ж почала з того, що я сама була шокована цим. У мене враження, що він якось або не очікував саме такого конкретного запитання, або не був підготовлений, або десь у нього думки, або просто він дійсно не усвідомлює. Ви знаєте, от різницю. От коли от мені так говорять, коли почнуть сприймати вже кримських татар? Ну, коли? Ми настільки відрізнялися всі ці роки кримсько-проукраїнської позиції. І, звісно ж, я розумію, що є корупція, в країні дуже багато проблем. Президенту некогда вникнути в кримсько-татарський вопрос. Ну, коли країна почне вникати в кримсько-татарську проблематику? Якщо йдеться про країну, президент, ну, я не знаю, як таке могло статися. Сподіваюся, що він щось зрозумів після реакції. Будемо сподіватися, що виправить. І от Рефат Чубаров висловив певність, що право на самовизначення на своїй території невід'ємне, і воно буде здійснено. А щодо країни, от я б хотіла, якщо нас слухають в Криму, то сказати, що величезні зрушення, ви знаєте, просто величезні. Мені пощастило бути 22 лютого в маленькому містечку райцентр в Чернігівській області під назвою Ічня. Ви, мабуть, знаєте про цю подію. За ініціативою місцевої влади відкрили меморіальну дошку на залізничному вокзалі, присвячену Номану Челебіджіхану. Так ось, підкреслюю, це була не меджліса ініціатива, меджліс запросили як урочисто, як гостей. Там була повністю місцева влада, обласна і районна, громадські активісти, вони в себе осередок зробили окреме товариство українсько-кримсько-татарської дружби. Місцевий хор, коли ми приїхали туди, виконав два гімни – український
и крымско-татарский на словачили Биджихана крымско-татарскую мовою. Это очень приятно. Это... Больше того, там столько народу зібралось, вы послушали их выступы. Причем, я ж кажу, от влады местной до простых жителей и громадских активистов. Тобто усвідомлення, наскільки це не просто ну, дружній народ, братський народ, і ми маємо зробити для нього все, що в наших силах. Це наші брати, наша величезна помилка була в часи Челебіджіхана, коли була Кримська Народна Республіка і Українська Республіка, не змогли об'єднатися, були да, розбиті, і тепер ми такої помилки не повторимо. І це ж північ, це ж не Херсонщина, де знають добре там кримських татар. Це найпівнічніша і найближча до кордону з Росією. Знаєте, послухавши цих людей, причому і активних соціально, і простих людей, ну, бачиш, що дуже серйозні зрушення в суспільній свідомості. Ну, дай Бог, щоб, наконець, да, не совершати цих ошибок, які були во времена да, і ви знаєте, Номана Челебіджіхана. Мені просто, що шкода, вибачте, що перебиваю, крім ну, більш-менш детального Еміне Ханум Джепар на Фейсбуці, такий коротенький, сухий репортаж на найкращу джерелі про кримські події, як Крим реалії, ну він настільки не передавав, не відповідав тому, що і як там відбулося. Треба, мабуть, якусь окрему статтю про це написати, бо це дуже було сильно. Наталя Ханум, мій наступний вопрос. Скажіть, будь ласка, якщо б кримські татари вовремя були б наділені відповідними правами на національному і на всіх міжнародних рівнях, то возможно ли было избежать потери Крыма? Но прежде чем я вас спрошу, давайте вот у нас есть мнение первого президента Украины Леонида Кравчука. Давайте послушаем, а потом обсудим. Почему вы, будучи президентом Украины, сразу не признали крымских татар коренным народом Украины? Мы пытались это сделать, но есть был один вопрос. Какой? В Верховном Совете у нас было 370 коммунистов. 370. То есть нельзя было признать одному человеку крымско-татарский народ историческим народом этой территории и наименовать Крым не за территориальным принципом, а принципом национальным. Надо было вынести Верховный Совет. Вот представь себе, все практически коммунисты не воспринимали. Почему? Потому что в Крыму партийные организации Крыма, я помню Багров, там еще другие лидеры Крымского, тогда область сначала она называлась, они категорически были против крымских татар. Наталья Ханум. Леонид Макарович, все правильно тогда сказал. Тогда были виноваты коммунисты. Угу. Сейчас кто виноват? Значит, ну, я думаю, відповідаючи на ваше пряме запитання, що не вдалося б відстояти Крим, якби вчасно був дав такий статус і була, як Леонід Макарович сказав, замість ну, оцієї дурної адміністративно-територіальної, а де-факто російсько-російськомовної автономії була створена кримсько-татарська. Єдине, що дуже важливо, це дало б підстави виграші в часі і для запровадження потужніших санкцій, і для зміни
ставлення світової спільноти, бо таким чином від початку були порушені не тільки всі ці договори, на які посилаються, а ще й права корінного народу на власну батьківщину, на власну територію. Тобто позиції України були б від початку значно міцніші, оскільки, якщо ви згадаєте 2014-2015 роки, не було ані слова, ані про Росію як країну-агресор, ані про Крим як окуповану територію. Перша резолюція ООНівська Генеральної асамблеї 27 березня 2014 року тільки не визнала референдум, що дуже важливо і дуже добре, і підтвердила територіальну цілісність. Хто її порушив, чому порушив, про кримських татар чи взагалі якийсь етнічний вимір, взагалі ніякої згадки не було. А якби ця анексія відбулася на історичній батьківщині корінного народу, який має на ній свою автономію, і будь-які військові дії, окупації, анексії могли відбуватися тільки за згодою їх представницького органу. Угу. Тобто, згідно міжнародному праву, тоді від початку мали б спиратися. А ви отримали дозвіл Меджлісу на те, щоб... Вот мы обязательно подойдем к этому. У меня есть этот вопрос. У нас есть звонок. Давайте примем. Селям алейкум. Доброго дня. Мы вас слушаем. Представьтесь, пожалуйста. Алейкум селям. Доброго дня. Линие из Старого Крыма. Мы вас слушаем. Вот у меня такой даже не вопрос, а больше просьба к Наталье Ханом. Когда они будут принимать окончательное решение в названии Крымско-Татарской национальной территориальной республики, мы надеемся все-таки на это название, чтобы они опирались на то, что если эта республика будет действительно крымско-татарская национальная, если во главе этой республики будут стоять наши лидеры, которые болеют за свою землю, болеют за свой народ, вот только тогда действительно в Крыму придет мир. И сейчас идет на Украине, когда пришел к власти человек, который действительно болеет за свой народ, за Украину. Вот только сейчас идет какое-то улучшение в стране, и мы это видим. И мы хотим, чтобы рабочая группа, это тоже приезд, окончательно не решили, как назвать нашу республику. Чухсаунас, Линие, Саунас. Видите, в Крыму ожидают совершенно другого результата. В Крыму ожидают национальной территориальной автономии. По-другому народ не готов. Других статусов народ не готов принять. Национальная территориальная автономия. Ну, про це же йдеться. Просто я, ну дійсно, це, ну мені надзвичайно шкода, що таку. Причому мені здається, що президент, мабуть, не усвідомив, що саме він каже. До того він казав взагалі кримсько-татарська автономія. Просто він ошибається вже не перший раз. Якщо б це було, це вже вторая ошибка. Ну хтось ж заложив, народ, звісно, в ожидании национальной территориальной автономии. Звонок был из Крыма. Девушка сказала, что... Опять-таки она сказала об Украине, о преданности к стране. Mm-hmm. Это ведь так важно. Сегодня с Крыма звонят, вот, и в Крыму ожидают, что будет результат экспертной группы, результат всего больше национальной кримсько-татарської територіальної. Значить, ми зробили все, що могли по максимуму. Результат є. Тепер, як його провести в життя, знов-таки, треба працювати з депутатами, треба працювати з чиновниками. Як виявилося, на превеликий жаль, треба працювати із президентською адміністрацією. Бо явно тут, ну,
не спрацювали так, як мали б. І те, що мене, ви знаєте, не менше вразило, крім оцього ляпа національно-культурна автономія, те, що він заявив, що йому нічого не відомо про результати роботи. Ви знаєте, в кінці листопада вже був цей результат. Був кінець лютого наступного року, і що йому ніхто не доповів, що результат є, це ну, не можна собі уявити. Як можна ускорити цей процес? Може, президент уходить від цієї теми? Як можна ускорити цей процес? Може, президент уходить від цієї теми? Я не знаю, не берусь міркувати за президента, чи він свідомо уходить, чи отак випадково все стосується, але треба вживати всі можливі заходи. Ну, тобто є ж офіс уповноваженого президента з питань кримсько-татарського народу. Є Міністерство окупованих територій, є Міністерство інформполітики. Ну і, мабуть, треба якось консолідувати зусилля. Може, якусь окрему з цього приводу зробити зустріч з президентом і з'ясувати це питання, і нарешті ну, крапки над «і» поставити, що результат є вже кілька місяців, і хто гальмує подальший процес. Угу. Скажите, пожалуйста, не могу не спросить следующий вопрос. Есть некоторые политики, которые выражаются в Украине, до сих пор выражаются, что Крым – это не крымско-татарская территория, не украинская. Крым, вот у нас есть, нам нужно вернуть Донбасс, Луганск. А Крым, он вот был, останется российским. А как вы считаете, таких политиков, которые сегодня давали клятву государству Украины, нужно привлекать к ответственности? Вважаю, що так. Це, ну, не знаю, як юридично це на рівні висловлювань, чи закликів, чи якихось дій, але розповсюдження такої пропаганди, я вважаю державною зрадою. Угу. Ну, опять-таки, нужно активнее в этом направлении тоже принимать решения. Скажите, пожалуйста, еще есть такое мнение, в Украине почему-то до сих пор крымские татары показали свою позицию, на протяжении многих лет показывают, но в Украине все равно есть опасения крымским татарам, особенно вот к национальной, Крым будет крымско-татарский, а как это так? Вот давайте развеем эти опасения, у нас всего лишь 3 минуты. Ви знаєте, тут кілька спрацьовує негативних чинників, ну, деякі ми вже згадували. Традиційно оце недовіра, яка з радянських часів через СБУшників, які фактично ФСБшниками були, через згадані Леонідом Макаровичем комуняк кримських, через Могильова, з його останній прем'єр-міністр Криму, з його висловлюваннями. Тобто дуже важка спадщина. І на це накладається, ви знаєте, оця сучасна, глобальна недовіра до мусульманського світу, в який було стільки зусиль вкладено, щоб ототожнювати з ісламський екстремізм, ісламський тероризм і, значить, якщо мусульманський народ, то це вже підозріло. Це негативний стереотип, який також не має ніяких об'єктивних підстав для існування, а от кримські татари просто могли би бути для всього світу зразком того, що настільки ціниться в сучасному світі мирні, ненасильницькі форми спротиву, які вже традиційно пішли від національного руху кримських татар за повернення. Значить, і це треба
ну, на всіх можливих рівнях, в тому числі міжнародних. Ну, а те, що в Україні, ви знаєте, ну, інерційні суспільства, державні бюрократичні машини, але от просто на я тільки один конкретний приклад навела. Заканчуємо. Зрушення є, і зрушення позитивні. Дай Бог, і щоб все-таки в следующий раз ми зустрілись, вже я всім це говорю, поздравляли друг друга з кримськотатарською національною автономии. Спасибо вам, Наталья Ханум. Спасибо, что пришли. Наша программа подошла к концу. После «Заман», после информационного блока «Заман» мы снова встретимся в этой студии.